Загинули під час виконання військових обов'язків. Це відбулось 18 червня після 22 години. Рота глибинної розвідки щойно встановила апаратуру для прослуховування і рушила вздовж лінії розмежування. Командувач зупинив основну групу і з двома солдатами пройшов іще 50 метрів. Тоді хлопці й натрапили на розтяжку. Першим йшов старший розвідчик, старший солдат Андрющенко. Ніколай наткнувся на розтяжку. Услышав, як вона взлітає. Тому першим було це його крик. Крик, чтобы предупредить своих товарищей. Он еще сделал шаг навстречу ей, чтобы своим телом закрыть своих товарищей, чтобы им было нанесено меньше поражающих факторов. Наступним поранення у голову отримав командувач роти майор Сергій Лобов. Коли основна розвідгрупа прибігла на звуки вибуху, усі троє були при тямі. Микола Андрущенко благав побратимів полишити його і рятувати решту. Він загинув першим. Командувач роти зробив останній подих уже під час транспортування до шпиталю. Поранення солдата Бумагіна у верхній та нижній кінцівки виявилися сумісними з життям. Міну, що стала роковою для хлопців, у солдатських колах називають відьма. Розтяжка йшла к протипіхотній пригаючій міні. Эта мина подпрыгивает вверх на высоту примерно 60-80 сантиметров. Начинена она шариками, примерно 2400 осколков, которые разлетаются в радиусе на 25-30 метров. Після панахиди у рідній військовій частині 28-річного Сергія Лобова поховали на Харківщині. Крім батьків і двох братів, у нього залишилась вбита горем наречена на 4-му місяці вагітності. Довічною домівкою для Миколи Андрущенка стало Краснопільське кладовище у Дніпрі. Родом з анексованого півострова хлопець отримав позивний «Крим». Обидва розвідники пішли на війну добровольцями. Ми не рідні, але от коли ти приїжджаєш сюди і знаходячись хоч декілька годин, ти зближуєшся і відчуваєш, що ти можеш спати спокійно, поки ці хлопці захищають нас. І тоді, коли їх не стає, то з'являється просто пустота. Вічна скорбота і вічна пам'ять героям. Юлія Красовська, Андрій Райський. Новини 9 каналу.